Останній місяць літа продовжує тішити любителів спеки та сонця. Наразі в області спостерігається вплив виступу антициклону, який панує над Центральною Європою. Через декілька днів його центр переміститься саме на Закарпаття, тож спека спостерігатиметься впродовж цілого тижня. На даний час у нас погоду визначає виступ антициклону. Центр знаходиться над Німеччиною і поступово цей антициклон буде спускатись в південно-східному напрямку і буде виходити до Вени, на Чехію і потім на Закарпаття. Тому цей весь тиждень будемо під впливом антициклону. У зв'язку з цим температура тільки посилюватиметься. Що ж до опадів, то їх не слід очікувати за винятком окремих високогірних районів області. Рятуватись від спеки закарпатці матимуть нагоду не тільки біля водойм, але й в горах. Адже саме там, згідно прогнозів синоптиків, очікуються короткочасні зливи. Температури повітря триматимуться рекордних, як для цьогорічного літа позначок. Вночі вони опускатимуться не нижче 12 градусів. Натомість в день стовпчик термометра сягатиме 32, навіть 34 градусів тепла. Мінімальні температури становитимуть 12-17 тепла, в окремі дні 14-19 тепла. Максимальні температури вівторок-середа 27-32 тепла, у четвер і п'ятницю на рівнині навіть становитимуть 33-34 тепла. На вихідних трошки знизиться до 25-30 тепла. Як довго триватиме спека на Закарпатті, сказати, напевно, синоптики не беруться, оскільки в атмосфері щодня проходять активні кліматичні процеси. Наразі ж очікувати тривалих опадів, а з ними й зниження температури повітря не потрібно, а тим часом Європа потерпає від аномальної спеки.